Щиро рада вітати кожного з тих, хто прямо зараз з нами. Сьогодні 30 березня на годиннику 14. Ми, як завжди, у цей час розпочинаємо найпрактичніші консультації у громадській приймальні. Коротко розповідаю, про що будемо сьогодні говорити. У депутатській приймальні сьогодні ми поспілкуємося з депутатом Київради Дмитром Банасом, з яким поговоримо про життя на масиві Татарка. У корисних порадах будемо піднімати настрій за допомогою сміхотерапії і розкажемо, як можна лікуватися посмішкою. Перше на черзі – медична тема. Як уникнути загострень хвороб шлунково-кишкового тракту? Про це ми поговоримо вже за мить. З настанням весни, на жаль, прокидається не тільки природа, але й шлунково-кишкові захворювання. Пацієнти, які мають хронічні хвороби, чудово про це знають, але профілактику частіше за все починають, коли загострення вже проявляє себе. Як лікувати весняні прояви гастриту, панкреатиту, виразки та інших шлунково-кишкових недуг, нам сьогодні розповідає головний гастроентеролог департаменту охорони здоров'я міста Києва пан Ігор Червак. Пане Ігоре, рада вас вітати. Добрий день. Доброго здоров'я. Шановні глядачі, прошу, 223-081, ми говоримо сьогодні про профілактику загострень хвороб шлунково-кишкового тракту. Будь ласка, вже долучайтеся, ми вже готові почути всі ваші запитання на цю тему. Наш номер телефону прямого ефіру незмінний, 223-081, ми вже чекаємо всіх ваших телефонних дзвінків. Отже, пане Ігоре, перш ніж ми почнемо з вами дійсно говорити про методи профілактики, я хочу вас запитати про причини. От зараз досить часто фахівці говорять, що весняний авітаміноз – це дійсно одна з тих причин, яка впливає на загострення всіх хвороб, які є хронічні в організмі. Скажіть, на хвороби шлунково-кишкового тракту впливає цей процес, який зараз ми відчуваємо, чи взагалі не можна так сказати? Прошу. Ну, взагалі, в природі є певні ритми біологічні. Є зміни пір року, є зміна сонячної активності, кількість світла, яке потрапляє. І так само в організмі людини є трошки якісь ці ритми, пов'язані з тими природніми ритмами. І, звичайно, що після зими, коли все-таки споживається менше вітамінів, вони вже в овочах, фруктах вже не такі активні, то йде трошки ослаблення організму. І тому в цей період можуть бути в якійсь мірі і загострені ті хронічні недуги, які є. Так-так. Тому все-таки, знову ж таки, якщо є недуги, то їх необхідно вчасно профілактизувати. Профілактизувати вчасно, звертатися до лікаря. Можемо ми говорити про те, що дійсно авітаміноз, і взагалі, що є таке поняття, як авітаміноз, який впливає на те, що відбувається ось це загострення? Ну, мабуть, не треба казати авітаміноз. Авітаміноз – це відсутні повні вітамінів. Угу. Можна сказати, що гіповітаміноз, тобто недостатність вітамінів. Звичайно, що це має вплив. І тому, знову ж таки, є два важливі компоненти здоров'я, які сам кожна людина сама формує. Це адекватне, нормальне, повноцінне харчування. Угу. Тому що щоб був організм достатньо забезпечений енергетичним, будівельним матеріалом, тими ж вітамінами, мікроелементами, він повинен споживати якусь певну кількість їди. Так, необхідна. Зокрема, що часто в дефіциті у наших людей, це дефіцит овочів, фруктів свіжих, саме свіжих. І, звичайно, що навіть якщо вони вже зараз не такі, але краще споживати і такі, тому що краще щось споживати, ніж взагалі нічого не споживати. Так. Знову ж таки, для хвороб органів травлень, для всього організму важливий дуже режим харчування. Тобто людина повинна харчуватися бажано 3-4 рази на день, а не 1-2. Як ми зазвичай зараз звикли з нашим ритмом життя. Дякую дуже. Я наших глядачів ще раз запрошу до розмови. Прошу, ми говоримо сьогодні про хвороби шлунково-кишкового тракту. Будь ласка, 223-081, долучайтеся. Ми готові почути всі ваші запитання на цю тему. Пане Ігоре, а з вами все-таки хочу повернутися до причин і взагалі до самого факту. Чи правда, що дійсно навесні, от зараз, у цю пору року, саме от кінець березня, коли починається вже такий розквіт саме весняний, дійсно ті люди, які мають хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту, вони зазвичай отримують загострення. От з практики розкажіть, так чи ні? Звичайно, що весною є трошки більше хворих і є частіше у них загострення. Це є об'єктивний факт. Щоб сказати, що це дуже так, аж дуже масово, так, декілька разів більше, це також не можна сказати, тому що люди хворіють протягом всього року. Угу. Але все-таки період весняний є частіше. І частіше, тому що люди трошки ослаблені, ці фактори, які я назвав, і дефіцит вітамінів, і зміна біологічних умов, кліматичних умов, це також має вплив на здоров'я і на той стан організму, який є. Досить часто, коли ми говоримо про загострення самовесняних хвороб, говорять про те, нам лікарі, що навіть переохолодження, те, що люди починають більше навіть знімати вже з себе теплий одяг і не зовсім адекватно одягаються по погоді, навіть це впливає. Розкажіть, з хворобами вашого профілю це так? Переохолодження, воно впливає на весь організм.
А коли йде вплив на весь організм, йде порушення кровообігу, від того, який кровоток, також є залежить стан органів. Коли йде переохолодження, знижується імунітет, тобто здатність протистояти якимось і інфекційним збудникам, вірусам, мікробам і хворобам. Тому ці всі якісь недостатки для організму, які йдуть, тобто і переохолодження, і недоїдання, і гіповітаміноз, це в кінцевому веде до того, що ослаблюється організм і є схильність до хвороби чи до загострення тої хвороби, яка спить в організмі. І ще один цікавий факт. Також говорять про те, що дійсно впливає особливо на загострення хвороб шлунково-кишкового тракту емоційний стан людини. Про те, що дійсно от навесні якимось чином і навіть той недостаток вітамінів, він впливає на те, що люди більше впадають в депресію, якісь стреси починаються. І це також за такими нервовими клітинами починає передаватися до наших шлунково-кишкових трактів. Це правда? Звичайно, що так. Бачите, в організмі людини є така важлива система, яка називається нервова система. Це одна з головних систем і дуже важливих систем. Вона регулює роботу всього організму, вона регулює роботу всіх внутрішніх органів, така вегетативна частина нервової системи. І кожен орган має ці закінчення, ці рецептори вегетативної нервової системи, звичайно, від стану залежить. І стан системи кровообігу, стан дихання, стан шлунково-кишкового тракту. І саме на ці нервові стреси шлунково-кишковий тракт дуже часто реагує. Розвиваються такі неврозоподібні стани, називаються соматоформні розлади. А які хвороби найчастіше вони викликають саме у шлунково-кишковому тракті? Ці неврологічні проблеми, стреси, вони часто викликають дуже різноманітні функціональні розлади роботи шлунково-кишкового тракту. Тобто функція, допустимо, моторні порушення. Часто виникає такий момент, як може бути і нервова відрижка. Часто визиваються спазми кишок, тобто розвивається такий синдром подразного кишечника, коли часто в кишках виникають спазми. Часто порушується моторок кишечника. В одних випадках або це проноси, в інших випадках закрепи. Тобто ця моторна функція найчастіше страждає. І дуже часто саме найбільше це страждає саме кишечник, тому що кишечна трубка, вона досить велика, близько 10 метрів кишечна трубочка. А якщо взяти її поверхню кишки, отак, допустимо, з тими складочками, з ворсиночками, які там є, розправити на поверхню, і подивитися, то площа поверхні складає десь близько 250 квадратних метрів. Неймовірна така площа. Тенісний корт. І це все там нервовими закінченнями. І все там на цій поверхні є ті нервові закінчення, на цій поверхні є така тонесенька плівочка мікрофлори. Це те, що стоїть на контакті між зовнішнім середовищем і середовищем внутрішнього організму, де відбуваються ці тонкі процеси перетравлювання, де відбуваються процеси смоктування, де відбуваються процеси синтезу вітамінів певних. І от можемо собі уявити, як якийсь невеличкий стрес вже буде впливати взагалі повністю на весь стан нашого кишківника. Звичайно. Тому що площа шкіри, кажу, десь приблизно 1,5 квадратного метра, а там 250. Так, можемо собі порівняти. Дякую дуже. Давайте послухаємо запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день, мене я Володимир з Києва. Скажіть, будь ласка, 2 місяці назад мене появилась не печія, а кислота в роті. Пив я алмагель, нульпазу пив. І скажіть, будь ласка, з чим воно пов'язано? Воно щось не проходить. Так, дякую дуже за запитання. Я ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про профілактику загострень хвороб шлунково-кишкового тракту. Будь ласка, 2230081, долучайтеся, ми будемо раді почути далі ваші запитання на цю тему. Прошу, пане Ігоре. Печія, кислота в роті, вони деколи можуть бути пов'язані з гастроезофагальною рефлюксною хворобою. Це тоді, коли шлунку може закидуватися кислота в стравохід і від нього також передаватися цей рефлекс і до ротової порожнини. Якщо у вас є такі проблеми, звичайно, потрібно зробити гастроскопію, тобто подивитися і стравохід, і шлунок, і подивитися стан кардіального сфінктера. Це місце, де з'єднується стравохід з шлунком. Часто цей сфінктер, він може бути не функціонувати так, як потрібно, і бути відкритим, тобто повністю не закриватися. Коли там немає закриття цього сфінктера, то часто кислота закидується в стравохід. Що цьому може сприяти? Це сприяючими факторами є нерегулярне харчування, тютюнопаління, зловживання міцною кавою, міцним чаєм, переїдання, особливо переїдання на ніч, зайва вага, зловживання якимись спеціями,
Тому, щоб чітко цю всю проблему вирішити, звичайно, що треба провести гастроскопію, тоді з гастроентерологом проконсультуватися і визначитися об'єм медикаментозних назначень і чіткіше ще й по дієті. Так, дуже дякую. А я хочу, щоб ви розказали, а в якому випадку ось цю діагностику, ну, грубо кажучи, зонд ковтати, як ми називаємо це в народі, потрібно робити профілактично? І чи є люди, які мають ці фактори ризику, які дійсно для профілактики мають проходити ось цю процедуру? Значить, ну, гастроскопія – це один з основних методів обстеження стравоходу, шлунку. І, звичайно, що вона має свої показання. Допустимо, якщо є в людини болі в животі, в верхній частині живота, якщо є в людини печія, якщо є якась немотивована втрата маси тіла, то це зразу треба зробити необхідно. Рекомендується цю процедуру пройти людям, які мають вік за 40 років, хоча б раз для профілактики. Обов'язково цю процедуру треба проводити тим, кого є в анамнезі або батьки, або дід, бабуся мали захворювання шлунку, зокрема, якісь пухлини шлунку, то це також необхідно зробити. І молодшим за показаннями. Ну і фактично, я так розумію, що ті, які знають, що у них є хронічні захворювання, звичайно, для профілактики мають проходити її, ну, хоча б раз на рік, я так розумію. Так. Так, дякую. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Прошу. Скажіть, будь ласка, якщо від прийому тіроксина 3 роки підряд постійно була язва желудка або 12-палої кишки, прийшлось покинути приймати, тому що на тощак ще до самого ранку треба приймати. Угу. Приймаю зараз ранітідіном і празол. Скажіть, будь ласка, його чередувати треба або приймати можна один вид? Дякую. Так, дякуємо дуже за ваш дзвінок. Я ще раз нагадаю, говоримо сьогодні про хворобу шлунково-кишкового тракту. Будь ласка, далі долучайтеся. Прошу. Якщо у вас була виразка, то все-таки бажано зробити гастроскопію, подивитися на сьогоднішній день, який стан шлунку, чи є виразка, чи нема виразки. Дуже друге, що потрібно важливо зробити, це тест на наявність хелікобактерної інфекції. Якщо там є хелікобактерна інфекція, краще тоді її з шлунку вигнати, так образно кажучи. Тобто провести антибактеріальну терапію. Тому що хелікобактер є однією з причин виразкової хвороби. Препарати для гіпотіреозу, тіроксин, вони завжди потрібні, якщо там є недостача цього функції щитовидної залози. Тому, в принципі, ці препарати не є дуже такі агресивні для шлунка. Якщо у вас є проблеми з шлунком, то їх можна приймати і після їди. Але якщо є гіпотіреоз, то його необхідно компенсувати, тому що у вас буде порушення в організмі, пов'язані з недостатністю цього гормону. Тому зробіть гастроскопію, зробіть тест на хелікобактер, і тоді вже безпосередньо за результатами цими необхідно з гастроентерологом вирішити далі тактику лікування. Якщо там для профілактики подразнення, то все-таки краще приймати препарати групи омепразолу, пантопразолу, рабепразолу. Це препарати новішої генерації для шлунку, для зниження секреції, для лікування виразкової хвороби. Вони мають менше побічних ефектів і не так впливають на інші органи. Ранітідін – це вже трошки старий препарат, він більш має впливи на інші органи, тому зараз його недоцільно вже вживати. Дуже дякую вам. Що таке ще з простих, скажімо, народних методів, корисних для шлунка при гастритах, при виразці – це відвар насіння льону. Тому профілактично його можна приймати довгий час. А блокатори приймаються за показанням. Їх також недоцільно, якщо там нема виразки, довгий час приймати. А за яким режимом правильно насіння льону споживати? Тому що можуть так фанатично навіть поставитися до цього питання. З насіння льону деколи можна додати страви в цілому вигляді, там додають. А з цілею того, щоб мати якусь оболікаючу дію для сизового шлунку, то з нього потрібно зробити відвар. Зварити такий кисіль, слиз. Краще насіння розмолоти в кофемолці в муку, і тоді беремо, допустимо, літр води, ставимо каструльку на плиту, коли вода вже в каструлі кипить. На літр необхідно 4 столові ложечки розмеленого насіння, ну не такі верхні, а такі по краях. Насипаємо чашечку, доливаємо десь пів чашки холодної води, розбовтуємо в холодній воді таку однорідну суспензію. І цю суспензію вливаємо кипяток. І помішуючи ложечкою, знов доводимо до кипіння. Кипятити довго не потрібно, закипіло, зняти з плити, хай остине, проціжувати не потрібно, приймати все в теплому виді. А скільки приймати? Грам 100-150 за півгодини до їди. Так, дякую дуже. От так рідко, насправді, нам такі якісь народні цікаві прості методи розповідають, прості, але ж вони дійсно таким чином, як для профілактики, можуть і діяти. Дякую вам, слухаємо вас. Добрий день. Здравствуйте. Добрый день. Я как раз задавала вопрос по поводу семени льда, хотела спросить, ладно, потом прослушала. Скажите мне, пожалуйста, еще один вопрос.
Если чай, почему нельзя чай утром дотащак именно? Дело в том, что вот у меня пониженная кислотность. Мне очень нравится чай. Я, допустим, считала, там входит танин туда. Вот я слушала передачу, он вроде бы как обладает противомикробным действием. Я так поняла, танин он же будет, да? Если пониженная кислотность, у меня нет никаких проблем с желудком. Вредно ли это? Ответьте, пожалуйста. Так, почему нельзя? Дуже дякуємо. Дякуємо за ваш дзвінок. Я ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про хвороби шлунково-кишкового тракту. Будь ласка, 223-081. Далі запрошуємо вас обов'язково долучатися. Прошу. Якщо людина здорова, то вона може як завгодно приймати чай, їду. Це все індивідуальні варіанти харчування. Якщо у людини є якісь захворювання шлунку, то чай містить кофеїн. Особливо, якщо там є виразкова хвороба чи підвищення шлункова секреція, чи ця ж гастроцефальна рефлюксна хвороба, печія, тоді не бажано приймати чай, тому що, по-перше, кофеїн, який є в чаї, стимулює шлункову секрецію, і кофеїн, який є в чаї, розслабляє оцей кардіальний сфінктер стравоходу, який знаходиться на з'єднанні стравоходу шлунком. Тому в таких випадках не бажано пити і міцний чай, і пити його на пустий шлунок, тому що тоді це подразнююча, стимулююча дія більш виражена. А те, що стосується кислотності, це все індивідуально, і треба чітко розуміти, коли вона підвищена, коли понижена, тому що деколи, коли проводять обстеження, ковтають зондики, чи пешметричні, чи такі, які визначають кислотність, то на рвотні рухи йде закидування жовчі в шлунок, жовч нейтралізує ту кислоту, і там отримується нейтральне середовище, тобто нібито понижена, хоч насправді вона не є понижена. Тому рівень кислотності визначається не тільки там одним методом чи одним разом, коли там ввели зонди і один раз поміряли. Це вираховується на основі інших факторів, зокрема ендоскопічної картини, зокрема клінічної картини, рівня гемоглобіну в крові, маси тіла і все таке інше. Тому тут трошки з цими термінами підвищена, понижена, треба трошки зважніше з ними говорити. Тобто не завжди може бути об'єктивним. А так взагалі, то чай, воду краще пити після їди, тому що якщо вранці ми встаємо, там шлунок готовий до прийому їжі. Там виділилась кислота, там виділились ферменти, які потрібні для переварювання їжі. Якщо зранку йде багато на пустий шлунок рідини, в якійсь мірі трошки розводиться і кислота, і ферменти. Тому, знову ж таки, тут треба все дивитися індивідуально і вирішувати ці питання кожному, зокрема. Так, дуже дякую вам. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Будьте добрі. Проблеми з шлунковим і кишковим трактом дуже багато років. Бувають ерозивні там такі явища, запалення, рефлюкс і так далі. Таке питання з цього приводу. Зараз авітамінози. І кажуть, що дуже ж добре оце черемша і чесник, щоб воно якось не так роздразнювало. Кажуть, що якось у маслі треба не жувати, а ковтати з маслом. Чи можна це робити? Чи може зовсім це можна ісключити і не думати про це? Дякую за відповідь. Дуже дякуємо за запитання. Прошу, от якраз з приводу профілактики. Знову ж таки, для доброго здоров'я повинен бути добрий, оптимальний раціон харчування, повноцінний. І, звичайно, що в раціоні харчування повинні бути вітаміни і мікроелементи. Основний постачальник вітамінів і мікроелементів – це свіжі овочі, фрукти. І їх треба вживати. Так само мають різні трави, там деякі всякі компоненти корисні, особливо мікроелементи, фітонциди і це все інше. Тому відносно вживання цих овочів, фруктів, свіжих, різних трав, це треба також, знову, індивідуально кожному вирішувати по-своєму. Так, але все ж таки, так розумію, якщо в людини є хвороби, то, звичайно, їх треба трошки обережніше вживати. Особливо не вживати їх на пустий шлунок, краще це все вживати на десерт. Але, знову ж таки, нема таких хвороб, при яких було б загострення постійне. Допустимо, та ж виразкова хвороба, вона не постійно загострена цілі 12 місяців. Є період загострення, допустимо, місяць. За цей місяць лікується хвороба, через місяць виразка заживає. Коли виразка загоїлася, вживати овочі, фрукти можна в сирому вигляді. Знову ж таки, краще на десерт, не на пустий шлунок. Так само дуже корисний і цибуля, і чесник, і кріп, і хрін, і все інше. Ну, все воно повинно бути в міру і в певній стадії. Якщо є стадія виражено загострення, звичайно, що це не потрібно вживати. Загострення стихає, ці всі продукти необхідно вживати потрошки, розумно. Вчитися заново, бо деколи от люди приходять і кажуть, мені заборонили на все життя їсти яблуко. Так.
Тому що там сказали, що там щось з кислотністю. Ну, я ще раз говорю, яблуко – це не отрута. Яблуко сире починаю зараз дітям давати 6-7 місяців грудним. Угу. Чому людина в своїй вже там 100 місяців не може його вживати? Ну, тому, знову ж таки, тут треба підходити дуже... Тобто не завжди радикально. Немає таких хвороб, які б вимагали взагалі пожиттєвої дієти. Угу. Якщо є пожиттєва дієта, то це є тільки певні такі деколи якісь серйозні проблеми. Але знову ж таки, коли людина не їсть і не вживає свіжих овочів, фруктів, це погано для всього організму. Тому що йде дефіцит, в першу чергу, вітамінів, мікроелементів, пектинів, клітковини. Це дуже неблагоприємно для стану здоров'я. І не тільки для шлункового кишкового тракту, а для всього організму. Угу. Тому, знову ж таки, зараз поняття дієти розширюється. І, знову це називається таки, здорове харчування. Здорове харчування. Так. Дякую дуже. От дуже дійсно я вам вдячна за те, що ви роз'яснили, що можна тільки ось у цей період загострення або профілактики загострення, яка дотримуватися якоїсь там спеціальної дієти. А всі, весь інший час впродовж року це у нас має бути просто дійсно нормальне повноцінне харчування. Так. І ще раз кажу, ні груша, ні слива, ні огірок, ні помідор, ні перець. Це не є якісь такі вже подразнюючі сильно компоненти. Немає ні панкреатиту від яблука, ні від вишні, ні від черешні. Якщо апельсин, вони нормальні, якщо там, вони там не оброблені якимись хімікатами, то тоді, звичайно, не треба вживати. Але ж їх можна помити і вживати. Так, дуже дякую. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. У мене проблема дуже із шлунком. Угу. У мене нульова кислотність. І я не знаю, як лічитись. Спочатку на мені виписали, я зробила гастроентероскопію, і була нульова кислотність, абсолютна кислотність. Чим лічиться? Динул я пила. Динул мені не пішов, у мене таке було, що встановився шлунок вообще. А зараз, я не знаю, я колись давно пила ацидин-пептид, але його зараз немає ніде по Україні. Як лічиться, я не знаю. Так, дякуємо. Мені, будь ласка. Дякуємо дуже. У вас є уточнюючі запитання, чи зрозуміло фактично? Так, дуже вдячні за дзвінок. Дякую, що зателефонували. Ще раз нагадаємо, говоримо сьогодні про загострення хвороб шлунково-кишкового тракту. Долучайтеся. Прошу. Знову ж таки, нульова кислотність – це дуже рідке явище. Це крайне рідко буває. Якщо там є не така підозра, то там необхідно проводити тест такий 24-годинний на вимірювання кислоти. Знову ж таки, часто ці дані отримують тоді, коли робиться разовий один там замір, а проводиться, знову ж таки, я повторю, закидування жовчі, жовч нейтралізує кислоту і отримуються такі цифри. Тому це не завжди об'єктивний цей факт. Це не можна по одному виміру щось говорити. Знову ж таки, треба дивитися, що там гастроскопія показує, яка слизова. Тому що нульова кислотність може бути тільки тотальна атрофія всієї слизової шлунку. Це рідкі такі хвороби. А за якими симптомами може людина зрозуміти, що дійсно саме ось нульова кислотність, а не якісь інші моменти? При нульовій кислотності завжди буде низький гемоглобін. Людина буде бліда, низький гемоглобін в крові. При нульовій кислотності будуть проноси, буде дефіцит маси тіла. Якщо в людини є нормальна маса тіла, то це вже свідчить про те, що скоріше там немає нульової кислотності. Якщо в людини нормальний рівень гемоглобіну, знову ж таки, це тим свідчить паче про те, що там вряд чи є нульова кислотність. Якщо там зробили гастроскопію, там немає такого тотальної атрофії слизової, то знову ж таки, це не нульова кислотність. Тому тут треба чіткіше з вами розібратися. Ще раз зробити діагностику. Краще підійти до гастроентеролога і ще раз це все подивитися. Подивитися і стан жовчного міхура. Часто там є, може бути якісь застійні явища. Може там є проблеми з підшлунковою залозою, прояви панкреатиту. Жовчокам'яна хвороба. Часто при жовчокам'яній хворобі відбувається закидування жовчі в шлунок і тоді показники такі поліпшують. Але знову ж таки, тут ніколи не лікується одна кислотність. Як якийсь один симптом, так. Лікується завжди пацієнт в загальному, в цілому, і в залежності від різних факторів. Угу. Тому, щоб назначати ліки, треба оцінити все. І стан серцево-судинної системи, дихальної системи, стан печінки, підшлункової залози, і тих показників лабораторних, які ми отримуємо. І тоді це все треба синтезувати, інтегрувати, і тоді давати рекомендації. Коли ми маємо окремо якийсь виокремлений один тільки показник, і по ньому робити якісь лікування, ну це трошки несерйозно. І взагалі не буде тоді ефекту, і не буде результату. Тому, знову ж таки,
Діагностика. Треба це все уточняти. Ще раз кажу, що нульові кислотності – це крайне рідко бувають. Часто бувають порушення моторики. Якщо там є порушення моторики, треба дати ті препарати, які нормалізують моторику. Часто може бути, якщо це в жінок, там проблеми з жовчним міхуром. Часто, якщо людина має займу васу тіла, там можуть бути проблеми з підшлунковою залозою. Ці моменти мають вплив на процес травлення, перетравлювання їжі. Тому чіткіше, от, це треба бачити пацієнта і давати тоді рекомендації. Так, ну просто зробити дійсно ще раз діагностику, щоб повністю об'єктивно подивитися на ситуацію. Слухаємо вас, добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Подскажите, пожалуйста, дело в том, что месяц назад мне лапароскопически удалили желчный мехур. И у меня здесь написано, что два месяца, там, что можно, что нельзя кушать, не буду перечислять. Но я очень люблю кофе, сало. Вот. Это пожизненно, в общем, диета у меня, что нельзя жирного такого. Или же со временем, вот через там, полгода, можно уже будет по трошечку уже есть сало, употребляють кофе і так далі. Дякую дуже. Ну як можна справжньому українцю сказати, що не можна більше ніколи до кінця життя їсти сало? Я вам дуже дякую за дзвінок. Я ще раз нагадаю, залишається ще декілька хвилин для того, щоб ми почули ваші запитання на тему хвороб шлунково-кишкового тракту. Будь ласка, долучайтеся. Прошу. Місяць після операції повинна бути дієта легка, без жиру, без смаженого, без гострого. Тобто це місяць такої більш строгішої дієти. Через місяць необхідно, можна вже їду і раціон харчування розширювати. А взагалі харчування, знову ж таки, повинно бути повноцінне і адекватне, і в розумних мірах воно повинно вмістити всі продукти. В принципі, якщо у вас там немає явищ панкреатиту, тому що часто при жовчокам'яній хворобі, якщо довго ця хвороба існує і було багато приступів, то розвивається вторинний панкреатит. І саме тоді не любить підшлункова залоза жирної їжі. Тому, якщо у вас панкреатиту немає, то місяць через три можете пробувати десь там сало, шматочок невеличкий з'їсти. Сало також є корисний продукт. Від такого не можна відмовлятися. Це є в тому в мірі, скільки того сала їсти. Якщо його багато їсти, це погано. Але людина повинна споживати також певну кількість жирів. В середньому це десь там 0,7-0,8 грам на кілограм маси тіла. Тобто, якщо людина середня має там 70 кілограм, то десь грам 50 жиру повинно за день поступати в організм. З цих жирів повинно бути процентів 40 тваринних жирів. Тобто, якщо є дефіцит жиру в харчуванні, це також недобре. Тому що жир є структурним компонентом клітини, так. Весь організм створений з клітини. Цей жир є якби стіною клітинки. Якщо його недостатньо, то стіна буде слабенька. Тому від жирів не можна відказуватися. Погано, коли їх забагато, але коли їх немало, це також погано. Тому харчування повинно бути збалансоване. Так. Що не бажано вам, переїдати не бажано. Тобто повинно бути рівномірне режим харчування, бажано чотирьохразовий. Чого взагалі не можна споживати? Ну, такі традиційні речі, солодкі газовані напої, правильно я розумію, відмовлятися? Ну, не можна споживати те, що шкодить. Якщо там є панкреатит, то надлишок жирів шкодить. Якщо там є панкреатит, алкоголь не можна вживати. А кофе, каву, в принципі, можна через 2-3 місяці пробувати пити спочатку, там, допустимо, не міцну, і взагалі не бажано дуже міцну каву споживати вам. А так, ви через 3 місяці взагалі повинні вже їсти так, як всі люди, здорові люди. Якщо там немає, кажу ще раз, якихось серйозних наслідків з боку підшлункової залози, і тому їда повинна бути нормальна, як звичайної здорової людини. Тобто це не на все наступне життя, вже гост строга дієта, нічого не їсть. Так, дуже дякую, пане Ігоре. Останнє запитання слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я по поводу такої ж теми, який у нас попередній був дзвінок вам, але в мене багато років немає вже жовчного міхура. Мене завжди повишене АЛТ, АСТ. І мені хотілося знати, які може трави приймати, може якісь препарат, що можна робити дуоденальне зондування при цій хворобі. В принципі, я такого не дотримуюся, як вже говорив лікар, дієти такої. Раніше була дієта, а зараз вже я можу їсти все. В принципі, але в мене часті проноси. Ну, і турбує мене печінка. От як будь далі. І чи можна до вас попасти на прийом? В принципі, я з Болонського району. І, ну, як сказати, вас бачу перший раз, я знаю, що по телебаченню, але вас, як би сказати, в діагностичному центрі, знаю, що ви працюєте там. Так. І можна до вас попасти на консультацію? Зараз роз'яснимо цей момент. Я вам дуже дякую за такий дзвінок. Прошу, пане Ігоре. Звичайно, що коли у вас є підвищення печінкових показників,
АЛТ, АСТ і інших, це треба обстежити печінку, тому що це є порушення функції печінки. Жовчокам'яна хвороба деколи також розвивається, коли в людини є проблеми з печінки, якісь запальні, гепатити чи інші проблеми з печінкою. Тому, якщо там є підвищені показники, то треба чітко вияснити, від чого вони підвищені. Чи це йде якийсь там запальний процес, чи треба виключити також віруси гепатиту, треба виключити автоімунний процес. Можливо, деколи це пов'язане з порушенням жирового обміну. І тоді чіткіше дати рекомендації, щоб нормалізувати ці показники. Тому що з високими тими показниками не можна ходити, нічого не робити, тому що це зводить до погіршення стану печінки. Тому все-таки я раджу вам прийти на консультацію до гастроентеролога і це все зробити. Там є деякі додаткові тести, які необхідно для цього зробити. Я консультую в 8-й лікарні, Кондратюка 8, понеділок з 2 до 4, тому можна до вас завітати. Підійти. В плані трав, знову ж таки, коли є підвищення показників, знову ж таки, з травами треба трошки там, знову ж, обережно відноситись, тому що трави при загостренні, вони можуть деколи подразнювати. І знову ж таки, є різні трави, і деякі трави, які можуть мати і токсичний вплив на печінку, тому краще з травами все-таки з лікарем проконсультуватися. Так само і відповідно до тих медикаментів, які треба назначити для нормалізації роботи печінки. Так, пане Ігоре, я вам дуже дякую за розмову. Я вдячна, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні про профілактику загострень хвороб шлунково-кишкового тракту нам розповідав головний гастроентеролог ДОЗ міста Києва пан Ігор Червак. На цьому ми завершимо медичну тему. Йдемо далі. Вже за кілька хвилин ми всі разом будемо створювати один одному справжній весняний настрій, адже будемо говорити про сміхотерапію. Не перемикайте.